крышки. Залезли, пошли. Пане президент, на центральній площі міста Артемовськ, 16 година, 32 хвилини, дозвольте підняти прапор України. 16 година, 32 хвилини, дозвольте підняти прапор України. Президент дозволяє підняти прапор, піднімайте. Вітає воїнів. Пане президент, крім цього, зачистили всі підходи, які були заміновані по місту Артемовськ. І зараз... Они все точно идут. А начальник связи? Да. 24 года, в одном году.